У галереї мистецтв відбулося урочисте відкриття виставки «Зачароване кохання». Детальніше дивіться у нашому сюжеті. «Зачароване кохання» – виставка з такою назвою відкрилася 6 березня в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. В експозицію входить 40 найкращих робіт, які отримали найвищі нагороди та відзнаки. «Виставку ми замислили як виставку, що буде присвячена весні жінкам, тому «Зачароване кохання». Жінки – це наче зачаровані квіти, квіти – це наче зачаровані жінки. Ну, от ідея була така. Відкриття виставки, як зазначив організатор Вадим Юрлов, присвячене жіночому образу напередодні прекрасного весняного свята Міжнародного дня жінок. Одна из первых выставок, и это будет огромная серия, которую мы работаем вместе с художником Гурьевым, которая будет называться «Весь мир к твоим ногам». Будет целый цикл таких серий, и он пройдет не только по Николаеву, я думаю, по всей Украине. Сегодняшняя выставка – это вызов, скажем, эмоций, вызов всех такого напряжения мощного, мощного сопровождения энергии, которая сегодня с картин просто выплескивается на посетителей. Ректор університету Леонід Клименко приєднався до урочистого відкриття та побажав усім жінкам безмежного кохання, здоров'я та натхнення. Захід відвідав народний депутат України Андрій Вадатурський, який відзначив значний ріст відкриття виставок в цьому році та збільшення зацікавленості миколаївців щодо мистецтва. Виставка працюватиме безкоштовно для всіх бажаючих упродовж цілого місяця. Під час виставки можна буде побачити роботи Анатолія Шаповалова, Сергія Шаповалова, Владислава Гур'єва, Олександра Чередниченко та багатьох інших. Світлана Романчук, Денис Ільяшенко, Петро Могила, ТБ.